Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже крута гостя. Це, без перебільшення, напевно, один з найкрутіших медійників за останні там років 20 точно в українській журналістиці. Людина, яка перепрацювала от всім, ким тільки можна уявити. І головним редактором, в тому числі, багатьох видань. На нині ця людина є ще, окрім того, що вона журналістка. Знаєте, часто журналістам закидають, от ви можете тільки критикувати. Ну от зараз ця шановна пані пішла, що називається, ну я не знаю, перекривати собою вулкан, який вивергається, я би назвав це так, тому що вона зараз є одною з головних дієвих осіб в такому органі, який називається Громадська рада з питань антикорупції при Міністерстві оборони. Ну, от вам не почулося. Коротше, все це про Тетяну Ніколаєнко, мою колегу по Цензорнет. Привіт, пані Тетяно. Привіт. Дякую дуже, що знайшла час. Вирішили не напружувати твою собаку і все-таки тебе по скайпу включити. Насправді. Це не дуже вийшло, вона все одно тут поряд. Я не виключаю, що вона до вас теж якось включить. Це прекрасно, я тільки за. Це нормально, собаки для того існують, щоб їх показували. Бо це, напевно, найкраще, що Господь Бог створив, на відміну від людей. Ладно, окей, це я так з філософії розпочну, а давайте перепросуть. Справа в тому, що пані Тетяна у нас справжній інсайдер, тому, відповідно, якщо є якісь питання, які ви не знаєте, треба спитати у неї. Тому я, з вашого дозволу, використовуючи службове становище, саме цим і займуся. Зараз буду здаватися, це що реально є. Ти нічого не скажеш, ти хочеш сказати, так? Я оце прям думала, що да, там був період в моєму житті, коли я там, в мене навіть був сайт, який називався інсайдер. Наприклад, в Генпрокуратурі в мене було. Ну, всі думали, що в мене жодне джерело Юрій Луценко, а їх насправді було 8. Але от я просто буквально перед тобою говорила з Оксаною Мороз про російські ПСО, про те, що в нас там є хайп навколо якихось корупційних скандалів, які нікуди не змінюються. І чому я там розлюбила інсайди, а пішла в антикорупційну раду при Міноборони? Тому що ми можемо скандалити скільки завгодно, але є якісь речі, які після скандалів не змінюються, і ми просто через рік отримуємо скандал, але з новими персонажами. Тому, напевно, трошки треба міняти тактику і не просто говорити про якісь дуже там знакових осіб, а більше робити для того, щоб схеми, на яких живуть ці знакові особи, все-таки знищувати. Добре, тоді давай з Міністерства оборони почнемо, там далі вже підемо усі там цікаві моменти. Ну от, власне, тоді, напевно, не можу тебе не спитати, що змінилося з приходом пана Умєрова, що він собою являє, з твоєї точки зору, наскільки він дійсно збирається ламати всі ці проблеми, що там у нас з запуском агенції оборонних закупівель, агенції політики оборонних закупівель, які, наскільки я пам'ятаю, ще навесні минулого цього ще року Резніков обіцяв все запустити, так і не запустив, звичайно, вроді як вони ці агенції є, але і не є. Коротше, все, що відбувається в Міністерстві оборони, чи є знову ризик того, що у нас опять у когось не буде форми, хтось там не буде щось їсти, опять виграє, опять якась паскудь пов'язана з якоюсь паскуддю. Ну, все, що ми любимо. Прошу, тобі слово. Ми якраз з Оксаною говорили, вона мене питала, що, власне кажучи, змінилось в Міністерстві оборони там за наслідками скандалів про яйця по 17 і про куртки літні, які, насправді їх нелогічно називати літніми, але є питання взагалі, чому ця фірма ці куртки постачала. Так от, якщо в результаті скандалу ЄЦ-17 ми отримали антикорупційну раду, ми отримали повернення так званих незбройних закупівель назад на Прозоро, і ми принаймні так, трошки звужує горло для можливих маніпуляцій. То, наприклад, в результаті скандалу більше того, ми можемо отримати такий самий скандал, тому що через те, що наразі ми не можемо говорити, що агенція Жумаділова запрацювала. А більше того, зараз ми були там 3 тижні назад, здається, на нараді. Вона була досить скандальна, тому що там були представники виробники якраз цих курток, матрасів, взуття, і головна їхня претензія була в тому, що шановне Міністерство оборони, ми 2 роки в повномасштабній війні. А як би нам зробити так, щоб ви нарешті з командуванням сил логістики налагодили свою співпрацю, і ми не сиділи зараз з вами і не обговорювали таку досить прикру історію про те, що
у нас немає закупівель речового забезпечення на перше півріччя 2024 року. А це фактично означає те, що будуть, скоріше за все, продовжені ті договори, які були укладені на друге півріччя 2023 року. І це не є добрим. Більше того, зараз у нас торгується харчування. Ну, там, я так думаю, ще тиждень воно поторгується. Колегіальний орган попідводить підсумки. Ми почитаємо 615 серій від телеграм-каналів про те, що Дана Ярова комусь там занесла, перейшла дорогу. Комусь продалась, комусь перейшла дорогу. Але насправді ми от в цьому місті стоїмо там, де стояли півроку тому. Тому що наразі навіть від агенції Жумаділова я не бачу прям чіткої стратегії, як будуть закупатися харчі для армії. А це надзвичайно важливо, тому що якщо куртки, матраци ми купуємо у виробників, то харчування ми купуємо у посередників. Користуючись тим, що ми затвердили натівські стандарти і каталог на 407 позицій, у нас якось замість того, щоб покращити харчування наших військових, виникла нова схема. І є там прям цілий пул компаній, які постачають харчування для армії, будучи посередниками, наварюючи ціни. І, ну, махлюючи як можна. Ну, яйця по 17 – це найкращий приклад, але там були помідори по 150. Були яблука по 50. Це робили різні компанії. Рахункова палата зробила дуже класну річ. Вони пішли, підняли накладні в конкретних військових частинах і зрозуміли одну цікаву річ. От коли нам вирощали, що оці ціни такі високі, тому що є там постачання, туди закладене постачання, логістика, виявилося, що логістику забезпечують виробники. Тобто хлібушок на пік, а тепер ще й повіз на фронт. Давай, вези на фронт, а потім туди товариш-посередник привезе свої накладні і впише те, що йому потрібно. Тому що крім вершинної корупції в Міноборони, є ще корупція середньої ланки, і вона набагато страшніша, і ніякий ДБР навіть приблизно не збирається з нею боротися. Ну, там є там якісь гавкуни з громадської антикорупційної ради, вони там щось завжди хочуть від життя, ну, можна їх там чомусь позвинувачувати, якщо сильно багато хотітимуть від життя, тому що схеми мають бути, і люди мають заробляти. А м'ясо, в якому більше води, ніж м'яса, ну, це таке, ізлишки производства. Тому, Богдане, отака у нас не дуже, прям скажемо, прогресивна історія. Я не можу звинувачувати в чомусь наразі команду Умєрова, але це та історія, коли з міністерства зайшли люди, які з цим ніколи не стикалися, і їм потрібен певний час на те, щоб зрозуміти ситуацію. А в цей час там є люди, які розуміють ситуацію і користуються ситуацією. Ага, отак живе. Ну, я зрозумів, логіка мені очевидна. Добре, тепер давай, ну, це вже тут понятно, це питання технічного характеру, хоча вони дуже важливі. Тепер перейдемо на політичний рівень, якщо ми вже говоримо про пана Умєрова. Тому що пан Умєров у нас, як би так сказати, вже встиг, так би мовити, взяти нібито... Ще раз повтори, будь ласка, бо поганий зв'язок. Віднесов нові грані міністерської партії. А, ну да. От мені просто цікаво зрозуміти, скажімо так, з твоєї точки зору, ступінь незалежності пана Умєрова, ну як незалежність, ясна справа, що він призначений за погодженням Володимира Зеленського, Андрія Єрмака і так далі. Ну от мені дуже не сподобалася історія, коли він коментував від себе можливість звільнення якихось людей з військової структури. Нагадаю, що ця людина, він-то там має візувати деякі речі, але це цивільна людина, яка не має жодного стосунку до управління, власне, Збройними силами України. Тим не менш, ця людина дозволяла собі, наскільки я пам'ятаю, на прес-конференції з паном Пісторіусом, міністром оборони ФРН, дозволяв собі розказувати, як вони там роздумують над звільненнями певних там генералів і так далі. Зараз питання не в тому, чи треба когось звільняти, чи не треба. Просто який стосунок Умєров, як цивільний міністр оборони, має до управління ЗСУ? Що взагалі відбувається, поясни, будь ласка. І чи дійсно пан Умєров буде допомагати Офісу Президента в його спробах, які вже очевидні для всіх, це вже європейські журналісти про це пишуть, поламати нам армію через коліно? Ну, направду, до міністра Резнікова можна було ставити дуже багато питань, але Резніков дійсно, навіть там, де, можливо, і не треба, прикривав нашого
Кома Залужного. Угу. Навіть в тій історії про фаготи, коли я дуже сильно критикувала міністра за закупівлю, ну, чесно кажучи, не дуже сучасної зброї, я менше зачепила Генеральний штаб, який таку потребу не виписав. Щось сформував. І Резніков тоді прийняв той удар на себе, але ну, якби не сильно виносив назовні, а що чому так саме сталося. От у Умєрова дійсно геть інша стратегія, і ми з перших днів його роботи побачили, що він поїхав десь там по військових частинах, поїхав на фронт, став дивитися те, що в принципі Резніков не займався, і він більше займався, ну його так і називали міністром Рамштайну, тому що він проводив в тому Рамштайні більше часу. І більше домовлявся про зброю. Якщо ти помітиш, то в нас якраз є грандіозне провисання по міжнародній технічній допомозі десь з кінця літа, тобто фактично заміни міністрів. І це велика халепа, і з цим треба щось робити. Тому що, ну, прям сказати, від того, що в нас є агенція закупівлі зброї, і вона вже з серпня працює, то, ну, якби працює, то вона працює, але не дуже так, щоб ефективно вона працювала. Ну, це такий ліричний відступ в тому, що в Міністерстві цивільно є чим займатися, і там величезні проблеми, які треба вирішувати, тому що, ну, ти теж чув, напевно, цю історію, що війни вирішує логістика. Так. І справді забезпечення армії, воно часом грає навіть більшу роль, ніж оті стратегічні стратегії, які видумують генерали, тому що армії, перш за все, треба, щоб вона мала чим воювати. Особливо зважаючи на те, що наша армія і наш людський резерв значно менше, ніж в Росії, то ми, перш за все, маємо думати про те, як нам воювати, чим нам воювати. Не використовують принцип гарматного м'яса. Мені б найменше хотілося, щоб наша армія перетворилася на армію гарматного м'яса. Тому, звісно, як і ти, як і, напевно, вже будь-який українець, я не можу бачити те, що Умєров повернувся до тих можливостей, які є у міністра оборони, але якими не користувалися Резніков, і став дуже сильно заглядати на бік того, як там працюють певні генерали. Ну, чесно, я би, будучи людиною цивільною, напевно, собі такого би не дозволяла. Знаючи, що, наприклад, навіть розбиратися в тому тих нетрях, які є, стосуються цивільної частини Міноборони, досить важко. І на це теж треба витрачати багато часу. Ну, є як є, це міністр має такі повноваження, але просто дуже сильно видно, що попередній цим не користувався, а нинішній починає цим користуватися. Коли явно загострилися стосунки Офісу Президента і Головкома Залужного, сталося це ну, досить дивно, не навіть не внаслідок того, що там в нас немає того контрнаступу, який хтось собі намріяв силами таких ванг, як і Жизніми. Але в нас є очевидне зближення рейтингів Президента і Залужного, тому виникла якась така проблема, яку Офіс Президента публічно дуже сильно заперечує, але коли ти дивишся на ручки, то ну, заперечувати це дуже важко. Ну, власне, я чув таку версію, що остаточним тригером стало ВПР, ну як, не просто рейтинг, справа в тому, що якби, коли ці персонажі з Офісу Президента дозволяють собі говорити, що немає ніякого конфлікту. Ну, потім ти відкриваєш Фейсбук, і весь Фейсбук читає те, що собі дозволяє писати істота на прізвище Мар'яна Безугла. Чесно, ви знаєте, ну, мені просто цікаво, от ті люди, які керують цією... У нас просто зараз, ми тут, напевно, нас Нацрада буде перевіряти, тому я обережно так буду казати, не буду, як я в Фейсбуці називаю цю істоту. Ну, до менше з тим. Просто, ну, тобто, питання навіть в тому, що те, що вона собі дозволяє писати, в принципі, під час війни в своєму Фейсбуці, це, в принципі, на мій погляд, підпадає під, ну, наприклад, коли вона бере, публічно, наприклад, пише про те, скільки там хто хотів мобілізовувати людей. Це не розкриття державної таємниці, от мені просто цікаво. Ну, менше з тим. Я дочу... Знав би ти, скільки мені влітало за те, що я там десь згадала
кількість снарядів, да, там прям мені погрожували кримінальним провадженням, угу. Всяким таким, да. Ну, агенці, напевно, таким не погоджують, погрожують, вона дуже цінна істота от, в певних кругах. Давай тоді от розпочнемо, раз, на жаль, ми повз цю тему не пройдемо. Бачить Бог, я дуже довго утримувався від цієї історії, тому що не мені тобі розказувати, що ми прекрасно знаємо, коли вся ця історія почалася з ненависті до Залужного, почалася вона ще влітку минулого року, тепер вже нема сенсу цього приховувати, і Валерія Залужна. Я пам'ятаю, скільки мразот бігали і розказували, що ми брешемо про те, що Офіс Президента хоче скинути Залужного, що розкручують Сирського йому в пику. Розказували, що ми агенти Кремля, що ми сволочі, парахаскот, хто ми ще там були, да? Ну, тепер ми бачимо реальність, тому що її вже неможливо приховувати. Так от у мене питання таке, дивись, вони реально хочуть зняти Залужного, чи вони просто хочуть дискредитувати його максимально, щоб він з їх точки зору їм не заважав як якась фігура? От мені цікаво, як ти думаєш, яка кінцева мета? Ну, дивись, якщо залазити в керування армією, то можна не говорити про такі історії, як дискредитація чи звільнення. Да? А тобі ручки зв'язують зовсім іншим методом. Ти хочеш бачити одну людину, ти розраховуєш на одну людину, на її потенціал, а тобі дають іншу. Ну, да. А тобі дають людину, яка буде слухати не тебе, а, наприклад, Офіс Президента. Ну, це прямо вже не знаю, чи це є секретом Полішинеля, що, в принципі, є комунікація між певними генералами і Офісом напряму. І хто б це міг бути? От прямо... питання доносяться таким чином, а не через головкома. І хто ж це міг? Хто ці генерали, пані Тетяно? Може, якісь злі язики подейкують, а то опять скажуть, що ми парахаскот. Давай, я не знаю. Мені здається, що якщо ми зараз почнемо називати імена, а то как би, ну, не тільки ми отримаємо там статті, ми зараз будемо знов-таки парахаскотом і... Ой, прямо вчора мені скинули прекрасну статтю російських ЗМІ про те, що... За Залужним в тіні стоїть Порошенко. А, ну, понятне діло, да. І Турчинов. І ще в тіні стоїть Аваков. Угу. Ну, так, знаєш, от, я не знаю, були Яценюка, напевно, кота Яценюка, якщо в нього такий, звичайно, є. Ну, не знаю, там, згадай кого-небудь з рядових депутатів Народного фронту в списку після 70-ї позиції, напевно, вони теж впливають на... Головкома, ну, якось таке велике нагромадження параноїдних ідей, от, ну, і що от таким чином є конфлікт з Залужного президента, і він фактично такий собі конфлікт Порошенка. Президента Порошенка, але ага. Насправді, мені здається, що саме так дуже часто цю історію подають і самому президенту. І це не тільки російський ПСО, це певні технології людей, розуміють, що завдяки їхній бурхливій діяльності і президент у нас потроху залишається без рейтингу, і він відходить людині, яка в цій ситуації, може, і не має політичних амбіцій, да? Але так опинилася в тій ситуації, що він автоматично став там. Кандидатів на оці в нації в умовах війни є президент і є головнокомандувач. Тому так. А є люди, яким треба створювати ілюзію бурхливої діяльності, яким треба заробляти гроші, і потрібно створити для президента навіщось образ внутрішнього врага, тому, ворога, тому що, ну, власне кажучи, вони не можуть забезпечити ефективну політику державного управління, тому не залишає ворога, бо він рейтинг нас краде. Не наші депутати ідіоти, а не наші депутати-корупціонери, які там ходять, клянчать гроші на відбудову, а потім розказують, що Харків треба здати. Причому Харків треба здати не... Тобто Харків здадуть не в березні 2020. Пані Тетяно, я тебе не секунду. Тобто, ну, в принципі, мені трохи жахливо, що в головах у депутатів «Слуг народу», які так непомітненько ноунеймами сидять в парламенті, і насправді скільки справ про державну зраду мало би порушувати наша служба безпеки. Слухай, скажи мені, будь ласка, тоді таке питання з твоєї точки зору. Отже, те, що відбувається зараз з Мар'яною Бізуглою. Тобто ця мадам, яка у нас займалася відмазуванням іміджу Зеленського і Єрмака ще по справі вагнерівців, кожен день
не дивлячись ні на яку критику, ні на те, що навіть вже іноді з боку там депутатів від «Слуг народу» говорять, що типа ви що там совсім побарзєлі, ви що коїться взагалі. Вона продовжує кожен день накручувати все більш гидотні дописи на проти Залужного. У мене питання таке. Те, що вона робить, це хто? Для чого? Це, типу, вікно Овертона відкривається? Чи що це таке? Плюс ще Арахамі, який у нас вже теж військових виходить, звинувачує в своїх інтерв'ю мадам Масійчук. Я просто зазначу, друзі, що якщо ви сумніваєтесь хоча б в одному моєму слові, я також передаю великий привіт там СБУ, Нацраді, хто там ще буде цей ефір дивитись, зайдіть на сторінку Мар'яни Безуглої і прочитайте про те, що вона верзе кожен день на адресу головкома Збройних сил України Валерія Залужного. І тоді про питання про те, хто ж розкручує тему конфлікту між політичним і військовим керівництвом, буде знято. Мало того, друзі, відкрию вам секрет, що вже в європейській пресі, в «Економіст» і так далі, в «Політику» і так далі, починають напряму писати про існування цього конфлікту. Напряму. Причому найсмішніше, друзі, що видання європейське приїжджає там в Україну, пише статті, і чомусь більш-менш адекватні депутати, які не входять в провладну партію, намагаються навпаки в публічних коментарях говорити, та ні, ну насправді там є певні, може, проблеми, але по великому рахунку все-таки є спільне розуміння і так далі. Але при цьому чомусь, коли мова починає йти про людей з команди так званої президента, вони хай і типа анонімно, але визнають, по суті, повну правоту того, що тих людей, які говорять про те, що, на жаль, ну, це вже історія, можна сказати, майже особисто. От, до речі, пані Тетяно, а реально вони хоч спілкуються от за твою інформацію? Я маю на увазі Зеленський і Залужний. Ну, просто вони говорять один з одним чи ні? Слухай, ну, як мінімум, вони мають спілкуватися на ставці. Ну, це, так. Да. Ну, я не знаю, ну, от вони говорять, як люди живі. Ми не можемо говорити про те, що вони не спілкуються. Ми можемо говорити про те, як вони спілкуються, чи є в них повне зрозуміння, але також, щоб вони не спілкувалися, такого, ну, на щастя, ще нема. Окей, на жаль, до цієї дуже неприємної теми, яку, чесно кажучи, до останнього хотілося не піднімати, але, ну, враховуючи, ну, для мене, от скажу, ну, от, прям остаточно крапкою неповернення стала історія, до речі, яку наша з тобою колега Оксана Тороп дуже добре розписала в статті, про те, як зараз ДБР на замовлення Офісу Президента мастирить справу про те, що це генерали винні в тому, що сталося на Півдні, а не Верховна Рада, Президент, Арахамія чи ще хтось інший, які до останнього взагалі не визнавали того, що є якийсь ризик військового нападу з боку Російської Федерації. І так далі. Так от, повертаючись до історії з цим моментом. Тобто, ти, чи ти знаєш, чи дійсно ця справа існує, і чи дійсно по ній, тому що ти пам'ятаєш, зовсім нещодавно була інформація, що збиралися ДБР прямо на робочому місці арештовувати генерала Наєва і звинуватити його в тому, що це він винний в тому, що російські війська так швидко захопили весь Південь. Чи ти щось про це чуєш? Чула? Я... Тільки два тижні назад була в суді такого персонажа, звинуваченого в Держзраді. Його звати Олег Кулініч, якщо ти пам'ятаєш. Так, це керівник Кримського управління СБУ, який, завдяки певним зв'язкам з Іваном Бакановим, у нього були прекрасні зв'язки з Андрієм Деркачем. А якщо там хтось читав мою статтю, то можна побачити цю прекрасну картину маслом дружби наших спецслужбістів, Російської православної церкви, Московського патріархату, всіх цих онуфріїв. Потім послухати, що та це церква ні в чому не винна і не можна її забороняти. Так от, Кулініч, який розуміє, що він явно хоч і винен, але буде єдиним цапом відбувайлом в цій історії. Почав розказувати речі, які явно будуть неприємні Офісу Президента, від історії про такого собі Олександра Біляєва, друга президента і свояка Баканова, якого готували бізнесюка-авантюриста до переговорів з Шойгу. Ну, така у нас кадрова, коротше, лава запасних. І от крім цього всього, Кулініч там видає про те, що матеріали з його справи, а в нього частина справи стосувалася здачі Півдня, витягнули і перенесли. Він прямо так і каже. Це, звісно, для нього стратегія захисту, і ми маємо там завжди мати в умі, що таким чином Кулініч рятує, так би сказати, свою спину. Але він прямо каже, що матеріали в його справі, вони зараз використовуються проти Наєва і проти Залужного.
Угу. Зрозумів. Питання таке, як тобі здається, ну давай так, вже спробуємо помоделювати. Тобто, умовно кажучи, судячи з усього, понятно, Владимир Олександрович дуже допекло, що стаття Залужного дуже раціонально зрозуміла, понятно, що відбувається на фронті, яка нарешті сказала правду. І то, я б сказав, на більш лайтово, але просто сказала правду замість цієї брехні, яку несеться від ОП і балакучих голів. Це їх дуже вкурвило, плюс подейкують, що дійсно те, що ти говориш, вже рейтинг довіри до Збройних сил Залужного вже вдвічі більше, ніж до особисто Зеленського, що, звісно, для Зеленського є червоною ганчіркою. Але от мені цікаво, як ти вважаєш, що є їх кінцевою метою? Тобто, зняти Залужного, ну ми не знаємо, мені здається, напевно, не вийде, тому що пам'ятаєш, коли нещодавно Лайдостіни Пісторіус приїжджали, і після їх приїзду прийшлося вперше Залужного навіть на Рамштайн пустити, хоча раніше такого ніколи не було. Ну дійсно, от мені просто дуже хочеться зрозуміти логіку дій Володимира Зеленського всій цій історії. Тобто, а що ви хочете досягти? Тобто, ви хочете зняти головкома? Окей, ну так зніміть, чому проблема? Хто вам заважає? Це ж робиться одним указом президента. Чи це бобо зробити, тому що ти тоді визнаєш, що все, абсолютно все, що говорили до цього з приводу конфлікту, з приводу заздрощів, це, виявляється, була правда. Ну окей, так от пані Тетяна повернулася, от у мене питання. Яка їх кінцева мета? Що вони хочуть в результаті отримати? Ну дивись, звільнити, скоріше за все, не вийде. Тому що якщо звільняєш, то його... цей конфлікт маєш визнати, а по-друге, оскільки рейтинг Залужного дійсно високий, довіра... опускаєш свій рейтинг, підвищуєш рейтинг Залужного. Давай згадаємо там давнішу історію України вже, я думаю, що багато навіть наших глядачів зараз не пам'ятають конфліктів Кучми і Ющенка, там, да, там, хоча цю історію треба було би добре вивчити. І тому, ну, в принципі, так дуже легко ви виростите собі наступного кандидата в президенти. Тому, скоріше за все, його будуть дискредитувати спершу і отаким заміною генералів зменшувати його можливість впливати на перебіг, власне кажучи, військових дій, а потім звинувачувати в недачах. І коли, ну, отака вже критична маса наросте, тоді, я думаю, що можуть вдатися до саме заміни Залужного. Ну, або якщо виникне якийсь скандал, коли можна буде це використати для того, щоб замінити. Так як замінити Резнікова за куртки і яйця. Питання таке, а ну от скажімо так, вони розглядають вообще варіант, що якби от такі ігрища, вони дуже сильно заважають веденню бойових дій. Я ми з тобою це постійно обговорюємо в ефірах, от мені просто цікаво дійсно. А ну з одного боку Зеленський ж прекрасно розуміє, що ну типу люди дуже незадоволені тою брехнею, яка лилася ці півтора року, особливо останні там півроку рік про контрнаступ, от та вся історія і так далі. Тобто, а що він буде про от мені цікаво, що він збирається продавати людям? Ну, тобто, якщо не буде перемог, а отакі от стосунки між головкомом і президентом, ну, м'яко кажучи, вони не дуже допомагають веденню бойових дій. То на що він розраховує? Я от не можу зрозуміти, як тобі здається, в чому план, хитрий план дій? Я боюсь, що плану немає, а є певні люди, які розказують президенту, ну, давай, ми ж не будемо, навіть якщо ми взяти нас з тобою, таких всі знаєх, да, а то ми точно некомпетентні у всіх сферах, де тільки можна і не можна. Так? Угу. Десь ми маємо когось перепитувати, використовувати авторитетні джерела, перевіряти інформацію. У президента дуже часто такої можливості немає. Він мушу, він навіть більше, ніж ми, має спиратися на слова певних людей. Я не виключаю, що є люди, навіть у військових там мундирах, які розказують, там, ну, дивіться, зараз поміняємо і як підемо в контрнаступ. І все відвоюємо. А чим? Я слухала просто такі історії, коли там президент там, розказував, не буду називати імені цього державного службовця, про те, як у нього погано, і розказував, що він був на об'єкті. І президент навіть не розуміє, що, в принципі, якщо він десь має бути на об'єкті, то всі про це знають там дуже задовго. Він не може приїхати туди дуже секретно. Тому всі мали би бути в курсі. І подібні маніпуляції, вони, ну, просто підкреслюють, що дуже часто в Офісу президента немає карт, якими вони б могли б перекрити своїх опонентів. Більше того, вони користуються думкою людей, яких, в принципі, давно би не було, повинно бути на своїх посадах, тому що вони просто знищують рейтинг президента. Тому коли ти мене питаєш, про що вони думають, а про що вони думають, коли вони заводять свої фірмочки,
і купують або втридорога боєприпаси, або взагалі дозволяють цим фірмочкам вкрати з тих гроші і не поставити зброю. От вони про що думають? Хороше питання. Окей, давай тоді спробуємо, так скажемо, масштабувати, ще вище піднятись. Понятно, Залужний плохой, треба зняти, це все ясно. Це я просто сподіваюся, що вже тепер ні в кого в країні не буде сумнівів, що відбувається насправді, хто вигодонабувач, звідки дме вітер і так далі, тому подібне. Я нагадаю, що від Валерія Залужного за весь цей час ми не чули жодної заяви політичного характеру. Жодного. Абсолютно. І я просто хочу, щоб всі це дуже добре собі в голові вклали. А тепер давай піднімемося вище. От про хитрі плани і оце решта. Зараз дуже багато все більше говорять там заморозки, переговори, от це все мусується і так далі. І я дуже часто чую від людей розумних, що нібито, ну ти ж, я думаю, бачила цю публікацію в Більді. А Більд у нас видання, звісно, цікаве, але треба визнати достатньо поінформоване. Очень поінформоване. І про цей план, що нібито Німеччина і Америка досягли певного, ну ти бачила, порозуміння, що ми не будемо там спеціально Україну до чогось підштовхувати, але ми будемо давати зброю рівно стільки, що вони просто могли тримати умовно фронт, там ПВО давати і так далі. Ну і типу, що план такий, що значить Путін перебирається десь, от квітні-травні ми сідаємо за стіл перемовин, ля-ля-ля та паля, там що там ми там договарюємося. В липні Зеленському дають морковочку у вигляді запрошення в НАТО, але коли воно буде, і там план, хрен його знає, скільки воно буде тривати. Зеленський ура біжить на вибори, пробує з цим виграти. Ну а далі що то буде далі? Як тобі такий планчик? Ну насправді я чула цей планчик ще до Більда, і тому знаєш, це мені на жаль нагадує ситуацію, коли нам дуже довго находили посли, показували карти нападу. Угу. А тут ніхто не вірив. Я вірю. Я боюсь, що з публікацією Більда може вийти так само. Тим більше ти пам'ятаєш в Вільнюсі заяву президента Чехії Петера Павла, який казав, що з часом надання військової допомоги для України знизиться. І рано чи пізно ми, ну і власне кажучи, там, якщо не дуже дослівно, да, просто передати ключову думку, то з початку наступного року Україна сяде за стіл переговорів з тим, що встигне відвоювати до кінця 2023 року. От така була сумна картина. Вона тому більше, ну насправді просто продовження цієї думки, яка висловлена навіть не анонімно, а цілком офіційно президентом Чехії, який до того ж натівський генерал і людина темам військовим не чужа. А тому що я на жаль належу до тих, хто вірить саме в такий сценарій. Ну, я теж абсолютно в це вірю. У мене питання тільки таке. Окей, а знову ж таки, а що Зеленський от буде продавати людям? Тобто, як він пояснить крики, ми тут через 3 тижні будемо вже в Ялті кофійок піти, як там товариш Подоляк тринділ на цьому там телемарафоні, чи десь там це триндів, ну триндів, коротше, да. От, так як що він буде людям пояснювати? Ні шмагла, я, він же там розказував, що будемо воювати, 91-й год, там, ура, там, у нас є план, ми ломімо гнуться шведи. Ти що він тоді буде пояснювати українцям? От мені просто цікаво. А що, всьому винуват Залужний, да? Ну, я думаю, що, знаєш, тут головне дійти до певної точки, а потім вони будуть вирішувати, що вони будуть пояснювати. Тому що це люди, які впевнені, що вони великі комунікаційники, великі технології, тому це вдасться. Ну, зазвичай, знаєш, всі великі технології, вони чомусь програють на другій кампанії виборів президента. Один у нас був президент, якому вдалося виграти, ну але там була така, знаєш, безпрограшна карта під назвою Петро Сіменєнка. Ну а тут Арістович буде безпрограшна карта, пані Тетяно, як тобі такий варіант? Чому ні? Я просто до того, що ну мені здається, вони цілком можуть спробувати цю історію повторити. До речі, господин Арістович, твоя точка зору, він сам по собі такий храбрий, чи це дійсно вже технологічний проект розкрутки зручного собі типу конкурента на вибори? Я не впевнена, що його розкручує наразі саме Банкова, але знаєш, в попереднього президента чомусь була свята віра, що він виграє, якщо вийде в другий тур з Юрієм Бойко. І влада дозволяла Юрію Бойку, якщо ти пам'ятаєш, навіть піаритись на прямому каналі. Виглядало досить бридко, але як є. Тому я не виключаю, що розкручують Арестовича інші люди, але Банкова готова буде ним скористатися як конкурент. Угу.
Так, а до того, знаєш, Арістович, ну, втюхує якісь такі ідеї, продовжує, які там озвучує Архамія. Тобто, ну, якщо брати останнє інтерв'ю Архамії, да, там про те, що він там розказує, що тільки проклятий Борис Джонсон завадив підписати ту домовленості в Стамбулі, а потім виходить Арістович і каже, блін, а скільки б життів зберегли? Ну, я так не думаю, тому що, знаєш, ніякий Арістович не міг би зберегти моє життя, якщо б русські доблесні солдати бахнули ще третій бідон винця, коли прийшли мене розстрілювати за те, що там три шишки у мене в машині знайшли. Ну, але Арістовичу це важко зрозуміти, тому що Арістович в той час лакав вінішко з холодильника Кирила Тимошенка, як ми пам'ятаємо. В офісі президента. В очікуванні страшного міфічного десанту російського, про який Зеленський бреше. Так, він захищав його з-під шторки чи за шторки, як там. Да, про який ми вже чули в усіх варіантах, про страшний російський десант на Печерську, якого я відповідаю за слова, якого не було. Я ще раз підкреслюю, якого не було. Так само, як не було російських танків на Оболоні. Про це брехала Ганна Маляр, екс-заступниця міністра оборони, яка просто боїться навіть вибачитися перед загиблими українськими солдатами, яких вона обрехала в своїх ефірах. І чим де вона там це писала у себе на Фейсбуці чи де. А потім, коли ти приходиш до неї на сторінку і питаєш, так ви, блін, вибачитесь нарешті перед тим, що вибачте родичі, не можуть отримувати навіть виплати на своїх бійців, тому що ви набрехали, що це були російські солдати. Вони навіть не відповідають. Я не знаю, я таких, ну, чесно, я один них дивлюся, я не знаю, ну, там не те, що совісті нема. Ладно, менше з тим. Добре. А скільки у нас є зниклих безвісті, яких теж родичі не можуть отримати виплати? Далі історія з виплатами – це дуже сумна історія. М'яко кажучи. Добре, ще одне питання до тебе. Скажи, будь ласка, тепер от ще одне питання, дуже цікаве, тому що у нас ж вийшла там публікація, де господин Шурма розказує, що жодного олігарха у нас не буде. Із його уст це звучить вообще фантастично, звісно. Я до чого веду? Історія з Коломойським. З одного боку, якого типу у нас велика перемога тримають під вартою, з іншого боку, потихеньку закривають всі серйозні справи. Тобто в будь-який момент часу його потім буде можна відпустити, і держава України до нього не матиме жодних претензій, я так розумію. Що взагалі відбувається з цією історією? Коломойський, Дубінський, американці, НАБУ. Тобто це ми, типу, як це сказати, демонструємо страшну боротьбу з корупцією і намагаємось намахати американців в черговий раз? Що відбувається, поясни, будь ласка, з цією історією? Ну, як картинка, воно виглядає саме так, тому що якщо ти згадаєш взагалі, там, відкотиш цю історію на 2 місяці назад, ти побачиш, як СБУ там бігло поперед НАБУ і арештовувало Коломойського за тими ж статтями. Ні, не за тіли ж, набагато менше. Йому зараз шиють там щось 15 мільйонів, а по тих справах у нього 5 мільярдів. Є різничка, да? Так, на секундочку. Ну, так, там, якби є нюансики, але бігли поперед паровозу, щоб навіть і НАБУ не змогло, як раптом, що, ну, там вже був реально нюанс про те, що НАБУ не могло зайти, щоб вручити підозру. Тому я не можу сказати, що це тільки виключно гра на публіку. Це так трошки і підважування сили і потужностей Ігоря Валерійовича, тому що я думаю, що Володимир Олександрович прекрасно розуміє, з ким він сідає за стіл грати. І, ну, в принципі, він зараз зацікавлений в тому, щоб олігархи мали якомога менше можливостей для того, щоб інвестувати в будь-який інший політичний проєкт або іншого політичного конкурента. Тому всі вороги, які мають якісь гроші там, вони мають бути або в суді, або під вартою, або під загрозою кримінальних проваджень. Тобто це свідома політика. А як же Ренат Леонідович тоді? З яким там, нагадаю, два роки. З Рінатом Леонідовичем ніколи не буває складно. Ти от згадай всю історію України. Ренат Леонідович відверто грав проти влади. Ренат Леонідович ніколи такого не робить. Ну, здається, 2 місяці на восени 21-го року це було, пару місяців, коли його там в Держперевороті. Пам'ятаєте, у нас вже був Майдан 3, тільки... Ну, там була історія з Разумковим, але, ну... Ну, мало ли, я просто питаю, то ж... Проти Ренату Леонідовича ж ніяких справ нема, тобто все хорошо у нього, все чудесно, Роттердам Плюс поховали, вже все хорошо, да? Я так розумію, тобто його Володимир Олександрович не боїться, да? Этот олігарх в законі, його чіпати не будемо, правильно я розумію, чи ні? Ну, є там ще один олігарх, якого особливо не чіпають, він історію нову видає України. Це господин Пінчук, ну, само собою, да, так, як же ж. Угу. Такий дуже відомий просувач України на Заході. Разом людина, яка там, типу, інвестувала в всякі псевдополітичні проекти, які там допомагали
потім партіям влади отримувати потрібну кількість голосів в коаліції. Ну, зараз таке відбувається. Слухай, повертаючись до питання там оцих всіх історій, які Біль дописує, ну і цих всіх заморозок і так далі, мені цікаво інше. При цьому от Washington Post, я думаю, ти бачила, вийшла великий матеріал черговий, де там написано, що от, джерела Держепу говорять, що вони не вірять те, що Путін піде на якісь перемовини до виборів президента Америки, тому що дійсно, а з какого би йому йти на ці перемовини, я вибачаюсь, коли він розраховує, що президентом... Да. Так, а от з цим що тоді робить? В цьому планчики хитрим? Ну, ти розумієш, це в чому цей планчик, що це, ну, один з можливих планчиків, да? Ну, ми ж, типу, вже пережили історію, коли ми мали здатися за 3 дні. Ну, так. Да. Тому, ну, цей такий план, він як один з варіантів, я би сказала, скоріше так. Якщо там, ну, немає контрнаступу, немає... Ситуація стане є критичною, да, для України, тоді, напевно, якось будемо підводитись під переговори. Якщо Путін не йде на переговори, йому треба заморозити цей конфлікт, ну тоді будуть дивитися на якісь інші варіанти. Ну потім ми ж не знаємо, де ще може спалахнути конфлікт, як він спалахнув несподівано в Ізраїлі. Ну, давай чесно визнаємо, що якщо в перший рік, 2022, він був програшним для Росії, то цей він набагато успішніший, тому що вони фактично заморозили свої позиції, вони повернулися до більш успішної реалізації своїх впливів саме на свідомість громадян і на західних громадян, і на безпосередньо українських громадян, через використовуючи наші внутрішні корупційні скандали, вони це прекрасно далі продовжують у своїх маніпуляціях, зневірюючи нас. Тому що, ну, вони прекрасно розуміють, що наші мобілізаційні резерви значно менші, ніж в Росії, а ліниві українці завжди будуть казати, а що я піду воювати за тих, хто краде. Ми ж розуміємо, що в нас лишились не наймотивованіші солдати зараз в тилу. Да, безумовно. І їм дають зайвий аргумент для того, щоб вони не ставали дуже мотивованими солдатами. Ну, окей, тоді от таке питання. Скажи, будь ласка, що має статися, щоб Захід знову по-справжньому повірив в Україну, дав все? Чи це вже історія про те, що і зовнішні, і внутрішні фактори, по суті, закрили це вікно можливостей і от, власне, закрили, чи ні? На нашому боці завжди буде наш героїчний опір, тому що, ти пам'ятаєш, історія двох майданів, історія перших місяців війни, а вона ставить Захід у те незручне становище, коли вони не можуть не підтримувати героїчну боротьбу за цінності. В цій війні ми абсолютно праві, тому що ми захищаємо свою землю, ми боремося проти фактично, ну, ми маємо вибрати або європейські цінності, або цінності світу диктатур, корупції, і нам дуже важко в цьому запалі боротьби, тому що ми, на жаль, Росія віддає найгірших на цю війну, а ми віддаємо найкраще. І ми таким чином ще втрачаємо колосальний людський ресурс, який би міг змінювати цю країну на краще. Що ми можемо з тобою робити як громадяни? Бо я знаю, знаєш, твоя дружина любить потім на мене скаржити, що ти повернувся в депресії після наших з тобою ефірів. Ні, деяка депресія, повір мені, я і без цього постійно в ній знаходжуся, бо мене постійно звинувачують, знаєш, в тому, що типу, я не кажу все, що я думаю. Ну, я це більше починаю казати, і люди кажуть, ой, може, не треба. Ну, от... Це страшненько стає, так, да? Я розумію. Знаєш, Касандри ніхто не любить. Угу. Кажу тобі чесненько. Ми маємо подумати, які механізми ми з тих малодоступних механізмів, люди ще активні, притомні, які не обирали Мар'яну Безуглу. Прям, шановні мешканці Оболоні, я сподіваюся, ви якось вивчите до наступних виборів цей рік. Навряд чи. Вони за Тищенка опять проголосують. Ну, побачимо. Попроривало трубки і заморозило там що-небудь від діяльності Мар'яни Безуглої, я думаю, був результат трошки кращий, ну, але так є трошки сподівання, що може колись думати почнуть. Може. Власне кажучи, ми маємо тиснути на владу і змінювати інституції.
Тому що, да, в антикорупційної ради при Міноборони, прямо скажемо, взагалі немає ніяких повноважень. Але якщо ходити і гавкати, і казати, слухайте, хочу зустрітися з Володимиром Пікузою, поговорити про те, а з якими принципами купуємо зброю, то на четвертий місяць можна щось вигавкати. Ну, наприклад, право на зустріч. А потім, знаєш, ну, внутрішні розклади в них теж міняються, іноді ти стаєш корисною, тому що, а як би, да, треба щось кудись просувати, тому що так воно вже не рухається. А тому, ну, от, да, доводиться якимсь ставати квазі-політиком і використовувати інтереси різних людей для того, щоб рухати цю країну в правильному напрямку. Коротше кажучи, я так розумію, що ми прям уже прям от фейс-ту-фейс стоїмо з прекрасною перспективою, що в ЄС ми потрапимо років через 10 і ще побачимо, що це буде за ЄС, що в НАТО ми потрапимо років за 5. Була на зустрічі з Шарлем Мішелем тиждень тому, і ну, людина чесно сказала, що ми можемо говорити про ваш вступ до ЄС не раніше 30-го року. Ну, це понятно, це навіть не сумно. Причому він абсолютно прозоро говорить, ваше домашнє завдання – подолати корупцію. Знаєш, про що я сьогодні писала і вчора півночі читала? Mm-hmm. Про те, як розвалюють справу Князєва. А, ну да, ну да. А скільки криків було? Я раджу зараз піти на цензорнет і почитати, як люди роблять, поки ми всі дивимося на Мар'яну Безуглу, а хтось фактично знищує справу Князєва. І хто б це міг бути? Прям на букву С. Так, да. Чиї заступники, якого офісу фігурують в матеріалах НСРД? Як так там топо опинилося? Да ні, ну це не може такого бути. Просто ти парахаскот. Ні, взагалі не може. І ніколи не може. Ну ти просто парахаскот. 30 років не було, сьогодні не може. Ну звичайно, ну просто визнай, так, Даня, ти парахаскот і все. Ти просто не хочеш перемоги у війні. Парахаскот і оцей от, значить, цього всім названі, дуже мене теж не любив. Ще року так з 2006-го. Ну, це ж таке. Мав епізод, коли він спитав мене, Тані, а як можна змінити заголовки про мене на Українській правді? Тані така розвернула, сказала, ніяк. І все. Ну, ти парахаскот, просто живи тепер з цим, це ж нормально. Я єдине, про що мрію, я коли-небудь ще обов'язково позустрічаю всіх тих на букву Л істот з пониженою соціальною відповідальністю, точніше на букву Б, які ведуть анонімні телеграм-помийки Банкової. Якщо ви, ребятки, думаєте, що ми не знаємо, хто з вас веде який ваш телеграм-смітник, ви дуже помиляєтесь. І повірте, коли ви там щось там гавкаєте на медійників, ми ще прийдемо і, так сказати, справимо малу нужду на ваші інфомогілки. Я назву це так. Це не погроза. Дуже приємно, да, прям дуже цікаво спостерігати своїх колег. Колеги, які про тебе пишуть. Ні, да просто тому, що і так... І розумієте, що ти, в принципі, можеш такого розказати про цього колегу? Угу. Ну, просто розумієте, ми ж, як би, постійні герої всіх цих так званих публікацій. Тому, ребятки, начувайтесь. І ваші господарі теж начувайтесь. Тому що, якщо ви думаєте, що ви зможете от в такому ларьочническому стілі поламати цю країну через коліно, от через таких Мар'ян без угол, ребят, зараз не 19-й рік, другий раз у вас не вийде. І повірте, хто вам перший не дасть, це, наприклад, Тетяна Ніколаєнка, провідний український журналіст. Медійник, дякую тобі дуже за розмову. Побачимось, почуємось, до зустрічі.